Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Цвинтар у Колодистому. Це надзвичайна пам'ятка історії та мистецтва. Це об'єкт історичної пам'яті, якому небагато рівних в Україні. За рівнем мистецької довершеності. Від хрестів у Колодистому перехоплює дух. І так, це не замок і не палац, не церква і не житловий будинок, але візуальна атрактивність цього старовинного цвинтаря не поступається найвизначнішим українським замкам чи храмам. Я ж не віриться, шановні мої друзі, що це не десь у Німеччині чи Ірландії, що це в Україні. І витисали, і поставили ці хрести українці. І ще більше не віриться, що для української держави Колодиський цвинтар навіть не пам'ятка. Нам часто закидають щодо назви Козацький цвинтар. Мовляв, тут поховані не козаки, адже козацького стану на правобережжі не було за часів Російської імперії. А хрестів і надгробків часів Речі Посполитої тут ніби не знайдено. Найстаріші надгробки, підписи на яких збереглися, датуються початком 19 століття. Але ж село було засноване ще у 17 столітті. І маловірогідно, що цвинтар у ті часи був в іншому місці. А от у 17-18 століттях в Колодистому точно мешкали козаки, адже воно всього за 7 кілометрів від Кальнеболота, колишня назва Катеринополя. Значного козацького центра, який мав власний курінь на Січі, і був центром паланки і здавна вирізнявся міцними козацькими традиціями і звичаями. Місцеві мешканці запевняють, що село завжди було козацьким, і кріпацтва тут ніколи не було. Щодо кріпацтва, вони повністю праві, адже в польські часи села були старостинськими, фактично державними, і їх населяли вільні люди. А зважаючи на те, що це був майже кордон із диким полем, люди ці були озброєними. Зазвичай старости надавали пільги таким селам, адже вони здійснювали охорону порубіжжя. Ну і звичайно, це були козаки. Із загарбанням правобережжя Росією старостинські маєтності перейшли у державну власність. Мешканці залишились фактично вільними і зберегли козацькі традиції. Офіційно, не входячи у стан козаків, вони продовжували себе називати козаками. І у всіх цих селах збереглися козацькі кам'яні хрести на старовинних цвинтарях. Але найбільше їх збереглося саме у Колодистому. І вони тут найбільшого розміру із усіх. Отже, у 18 столітті на цвинтарі у Колодистому ховали козаків, а у 19 столітті їх нащадків, які перейшли у стан державних селян, але продовжували вважати і називати себе козаками. Ось так, шановні мої друзі, таке старовинне, історичне, українське село із старовинним кладовищем, козацьким кладовищем, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, що? Дуже-дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.